Доброго дня, шановні колеги. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. По-перше, хочу подякувати і Денису Валерійовичу, як першому заступнику міністра фінансів, Олександру Коріню і всій команді Міністерства фінансів, і привітати з вдалим голосуванням в першому читанні законопроекту 114-17. Я сподіваюся, що станом на 1 жовтня це зміни до закону про держбюджет на 2024 рік. Він буде вдало проголосований в цілому, буде підписаний президентом. І чому це важливо для всіх нас, хто сьогодні на бюджетних консультаціях? Тому що нарешті ті кошти, які були вилучені у громад у якості силового військового ПДФО, які Мінстратегпром не використав, майже за 12 місяців будуть працювати на Збройні Сили України, як вони раніше працювали в кожній територіальній громаді. Тому я нас всіх вітаю з таким потужним голосуванням в парламенті 301 голос. Другий момент. Щодо пропозиції Асоціації міст України. Хочу їх озвучити офіційно, ми вам надішлемо, тому що їх дуже велика кількість, з розрахунками, і сподіваємося, що вони будуть враховані, і таких помилок, які були допущені в 2023 році, не буде, як з Мінстратегпромом. Тому 64% мають залишатися в громадах. Асоціація міст наполягає на закріпленні на постійній основі 64% податку на доходи фізичних осіб, у зв'язку з тим, що це визначено нашим євроінтеграційним курсом. Це компенсація цих втрат органів місцевого самоврядування, які вони несуть по додатковому навантаженню. Це відсутність відповідної компенсації в різниці в тарифах. Тому я сподіваюся, що в бюджетному кодексі і в законі про держбюджет на 2025 рік 64% за доходами бюджетів місцевого самоврядування будуть закріплені на постійній основі. Другий момент. Ми просимо, як це було в минулих роках, зупинити вилучення реверсної дотації на час війни у зв'язку з тим, що є особливі умови. На сьогодні це 199 територіальних громад. Прошу це зафіксувати. З них всього 9% – це обласні центри. Інші 75% – а це 171 територіальна громада – малі міста, села і селища. Цей реверс на сьогоднішній день дозволяє фінансувати освіту, медицину, інфраструктуру, якою користуються навколишні громади, навколо тих громад, хто мають реверс. Саме з цього реверса оплачуються видатки на потреби Збройним силам України, і ми вважаємо, що є абсолютно несправедливим за рахунок 170 маленьких громад фінансувати більш великі потужні громади. Третя пропозиція стосується зарахування в 2025 році до бюджетів територіальних громад так званого військового та силового ПДФО. Це 90 мільярдів гривень, це значні втрати, і відповідно, принаймні, ми просили би розпочати з закріплення силового ПДФО. Якщо необхідна допомога, конкретно по кодам, ми як Асоціація міст готові спільно з Міністерством фінансів попрацювати, тому що це абсолютно несправедливість. Ті працівники, які не є військовозобов'язаними, є в територіальних громадах, на жаль, не сплачують цей податок. Це може призвести до негативних наслідків до всієї податкової системи. Наступний момент. Четвертий, ми би просили все-таки переглянути порядок по виділенню додаткової дотації на компенсацію втрат територіальним громадам, і щоб у 2025 році були закладені нормальні норми щодо вилученого військового ПДФО, так як це передбачається зараз чинною редакцією бюджетного кодексу. Що стосується п'ятий пункт, додаткової дотації передбачити не менше 35 мільярдів гривень
на компенсацію наслідок пошкодження Збройними силами Російської Федерації інфраструктури в наших громадах. Ми це кожен день спостерігаємо і, спираючись на висновки, ведучи професійну дискусію Рахункової палати, яка дійшла до заключення про неефективне використання цього фонду, все-таки змінити підходи і надавати допомогу саме тим громадам, в яких зруйнована інфраструктура внаслідок російської агресії. Крім того, ми просимо списати середньострокові позики 9 мільярдів гривень, теж абсолютно більше стосується маленьких територіальних громад, і в умовах, коли оголошено курс про залучення додаткових фінансових ресурсів, це збільшує вартість цих кредитних ресурсів. Ми просимо передбачити 3,5 мільярди гривень на укриття, і ми просимо погасити різницю в тарифах і передбачити повне фінансування освітньої галузі 110 мільярдів гривень на освітню субвенцію і забезпечити шкільними автобусами. Дякую за увагу.